Так само бажаю успіхів іншому новопризначеному посадовцю, його звати Антон Дробович. Він на місце В'ятровича зайшов в дуже цікавий орган, це, це інститут національної пам'яті. Знову ж таки, розділилися думки. Багато моїх знайомих аплодують, кажуть, що дуже модерна, ліберальна, цікава, сучасна людина, науковець. Інші кажуть, що, знаєте, там трошки таке, таке щось. Навіть його заяви про те, що тепер національна пам'ять і політика в сфері національної пам'яті має бути м'якшою, м'якенькою, такою згладженішою, більш ліберальною і так далі. А я маю дві поради. Можливо, якщо Пан Дробович ну, до них прислухається, я насправді був би дуже е, вдячний. От коли наші, особливо галичани, подаються на карту поляка, вони приходять в польський консулят. І їх знаєте, що там питають? Просте питання. Скажіть, будь ласка, ну, польською мовою питають. Тому наші наймають собі репетиторів, і у Львові репетитор з польської мови бере більше, ніж з англійської мови. І там питають: а скажіть, будь ласка, хто спалив село гута Гутапеняцьке? І правильна відповідь, знаєте, яка має бути? Бандерівці. Тому що такою є національна пам'ять поляків. Їм начхати на все, вони мають свою історичну візію. Подобається це нам, це не подобається. Але якщо ти не скажеш, що бандерівці спалили гуту пеняцьку, ти не отримаєш карту поляка. Тому що ти хочеш отримати карту поляка, а не вона тебе. Перепрошую. Зрозуміло, до чого я це веду? М'яка національна політика, засуньте собі в одну місію. В країні, яка покусана більшовизмом, яка абсолютно не ревізує свого власного ставлення ні до більшовизму, ні до комунізму, ні до совєтського. Другий приклад Рига. Люблю Прибалтику, тому що там показують, як національна пам'ять працює. В центрі міста, хто був, не дасть брехати величезний музей, величезна споруда. І там вивіска музей окупації. І роки, якийсь там 19 таре-91. Вони всю свою оцю, все своє перебування в Радянському Союзі, як і ми, 60-ті, 50-ті, сорокові, 80-ті роки, розцінюють як окупацію, як неприродню насильницьку форму для Латвії. От і мене питання тепер до пана Дробовича. Чи ви, як новий очільник. Інституту національної пам'яті. Будете ставити питання про те, щоб на законодавчому рівні все, що з Україною страшне відбувалося до 91-го року, офіційно трактувалося як окупація. Якщо так, я перший вам зааплодую. І взагалі, я вважаю, що оце пом'якшення національної пам'яті, це якраз те, що хочуть всі наші сусіди, а найперше північні. Тому що десов'єтизація, я буду Сто раз про це кричати: позбавлення себе всього радянського, переосмислення всього радянського. Я би увів навіть відповідальність адміністративну і кримінальну за прославляння окупаційної радянської більшовицької, червоної, червоно-терорної доби. От якщо цим займеться новий очільник інституту національної пам'яті, я дійсно зааплодую. Але щось мені підказує, що воно буде трошки так м'ягенько. e NIACO.